Ты дракончик? А кто? Тигр? Угу. Ты кто ты? Дракончик чи тигр? А що це ти таке? Не дери горло. Чё ты кричишь? Бачу. Бачу. Ти пластиліном граєшся? Петрович. Кирилко. Кирилко. Ти граєшся пластиліном? Ого. Все мішає, да? Та це циркуль, дай сюди. Давай. Показуй его. Кирилл. Привет. Привет. Махай пока. Махай пока. Пока-пока.